Всім привіт! Сьогодні у нас на огляді одна з новинок НБУ – монета захисниці. Ця монета присвячена жінкам, які руйнують стереотипи, тримають оборону на фронті та в тилу. Воюють, працюють, годують, волонтерять, моляться, чекають, кохають та захищають наші родини, свою батьківщину, наближаючи нас всіх до перемоги. На аверсі монети на дзеркальному тлі розміщено символічну композицію, що демонструє відважність та волелюбність, щирість та водночас ніжність, дбайливість українських жінок, втілених в образі матері та захисниці, які під час війни взяли на себе величезну відповідальність бути на захисті батьківщини і водночас залишатися дружиною, господиною і матір'ю. Угорі напис «Україна», ліворуч зображено стилізований орнамент української вишивки та номінал 10 гривень. Праворуч малий державний герб України, оздоблений стилізованим орнаментом, та рік карбування монети 2023. На реверсі монети на дзеркальному тлі розміщено композицію, що символізує жіночність українок-захисниць. Ліворуч стилізовані хвилі довгого жіночого волосся, як символ накопичення життєвої сили, необхідної для здоров'я і духовного розвитку. Праворуч зображено абриси жіночої фігури, плахті як символ жіночої ініціації. Монета вийшла 2 жовтня 2023 року. Випускалася як в сріблі, так і в нейзельбері. Ось так вони виглядають в порівнянні. Малюнок монет майже однаковий. На монеті з нейзельберу на аверсі, ліворуч у центрі орнаменту, зображено логотип монетного двору НБУ. В срібній монеті цей логотип на гурті. Також відрізняється номінал – срібна монета 10 гривень, звичайна 5 гривень. Звичайні монети випускались в сувенірних упаковках. Тираж монети 50 тисяч штук, на 25 тисяч менше, ніж борщу. Вартість монети була 135 гривень. Срібна монета випускалась в футлярі, тираж 2500 штук. Вартість в НБУ складала 2043 гривні. Монета цікава, символічна. Жінки на рівні з чоловіками захищають мирне життя в Україні. Їх аж ніяк не можна назвати слабким полом. Напишіть в коментарях, як вам ця монета. Вже встигли її придбати? Дякую за перегляд, ставте вподобайки і підписуйтесь на канал.